Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». Лише за 5 днів листопада у нашій області у ДТП загинуло 4 осіб. Про це на брифінгу повідомив начальник відділення слідчого управління Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Богдан Шуляр. Сьогодні про те, чому на Тернопільщині побільшало смертельних ДТП, ми поговоримо з керівником управління патрульної поліції в Тернопільській області Богданом Шевчуком. Вітаю вас. Вітаю. До розмови ми повернемось за мить, а зараз пропоную переглянути інформацію про те, які ДТП трапилися з початку листопада на Тернопільщині. Грубе порушення правил дорожнього руху стало причиною дорожньо-транспортної аварії в Зборівському районі. На трасі Львів-Тернопіль 1 листопада близько 11:00 не розминулись дві іномарки. Уникнути зіткнення не вдалося. Рейсовий автобус, який курсує напрямку Львів-Шепетівка, потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Аварія трапилась 1 листопада близько 14:00 на трасі Остріг-Кременець-Почаїв-Радивилів між містами Кременець-Шумськ. 1 листопада о 16:47 трапилась аварія в селі Біла Тернопільського району. Водій автомобіля марки Фіат, рухаючись в напрямку міста Броди, не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з Ауді. Чергову смерть на дорозі, а саме під колесами автомобіля, зафіксували правоохоронці Тернопільщини 1 листопада близько 21:30. На вулиці Обізнав, в обласному центрі, водій автомобіля «Мерседес» збив перехожого. 2 листопада о 21:06 на лінії 102 надійшло повідомлення від лікаря Почаївської лікарні про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими. При виїзді слідчо-оперативної групи стало відомо, що водій автомобіля «Део Ланос» не впорався з керуванням та врізався в Рено. В результаті удару кермувальник «Део» загинув на місці події. Двома аваріями відзначилась Тернопільщина і у неділю 4 листопада. У аварію потрапило двоє 17-річних жителів Заліщиків. Близько 16:00 на автодорозі Доманово-Ковель-Чернівці-Треблече зіткнулися скутер та Volkswagen. На Борщівщині близько 20:00 під колесами вантажівки опинилась жінка. За попередніми даними, потерпіла йшла узбіччям проїжджої частини, коли її збив КамАЗ. Прокоментуйте ДТП, які трапилися з початку листопада на Тернопільщині. 4 ДТП трапились на Тернопільщині з 1 листопада. Зокрема, перше ДТП, яке ми бачили на відео, це було по Зборівській трасі Тернопіль-Львів. Там жінка, молода дівчина, можна сказати, вона рухалася, нехтуючи правилами дорожнього руху, здійснила обігін в забороненій зоні, тобто перетнула суцільну лінію. Таким чином зіткнулися, не впоравшись з керуванням, зіткнулися з зустрічним транспортним засобом. Після того дану водійку було госпіталізовано в медичний заклад. Як виявилося, пізніше вона з травмами, які були завдані під час ДТП, не вижила. Щодо Кременця, де автобус з'їхав в кювет, також в даному транспортному засобі не перебувало інших громадянин, тобто які би могли їхати в той чи інший напрямок, тобто водій потерпілий один у нас, який загинув на місці. Щодо місця ДТП, які відбулися в місті, зокрема, це на об'їзній і на Миколинецькій. Також в одному випадку із ДТП, що це було на Миколинецькій, це пішоходи переходили на пішохідному переході. От водій чи не побачив. Мабуть, також потрібно зважати, що там освітленість не така добра. От, не впорався з керуванням, не дотримав безпечної дистанції, не зреагував на рух пішоходів, також швидкість руху. Таким чином збив пішохода, який рухався на пішохідному, пішохід загинув на місці. По об'їзній також друге ДТП, яке трапилося, люди перебігали на встановленому місці, вискочили на дорожню проїжджну частину. Таким чином здійснилося ДТП. Водій не міг швидко зреагувати з такими обставинами, які трапилися. Скільки аварій сталося з 2018 року? З 2018 року, якщо брати статистику стосовно ДТП,
по області Тернопільській в нас є значне зменшення дорожньо-транспортних пригод, як і з травмованими, так і ДТП з потерпілими. Щодо статистики, порівнянні з минулим роком, 17-м, то в 17-му році було 1922 ДТП, це я говорю по сьогоднішній день, не враховуючи його, от, це 17-й рік. Знизення йде на 7%. Тобто за цей період на сьогоднішній день є 1791 ДТП. Це загальному. Якщо брати ДТП з потерпілими, на даний момент в нас 311 ДТП. Цього року, минулого року було 484. Тобто спад йде на 36 ДТП. З цих 311 ДТП травмовано 420 осіб. Минулого року було 724. Тобто в нас, знову ж таки, є зменшення на мінус 42 ДТП в області. Але зазначаємо, що не так все добре, оскільки в нас із загиблими 65 загиблих станом на сьогодні. Минулого року було в цей самий період 57. Тобто приріст 14% з загиблими. Чому так? Тому що тут враховувати потрібно і від ремонтовані частково дороги нашої області, от також погодні умови, технічний стан транспортних засобів, от, та інше. То, власне, скільки дітей постраждало унаслідок ДТП на Тернопільщині? Якщо не помиляюсь, дітей на даний момент з початку року в нас загинуло 5. Загальна кількість ДТП, що з дітьми, становить 68 було ДТП з дітьми, 50 дітей – це ДТП з потерпілими. От з цих 68, під час яких 5 дітей було загинуто. Тобто от маємо таку статистику. От чи є статистика, скільки аварій стається саме з причини з вини водія? Якщо брати статистику з причини водія, тут вже як такої статистики ми більшість ДТП це трапляється з участі водіїв. От, якщо брати, наприклад, статистику пішоходи, то тут можна розділяти на дві половини. Тобто, з одного боку, якщо це от так, як на пішохідному переході чоловік чи жінка переходить, збиває автомобіль, відповідно, водій винен в даному дорожньо-транспортній пригоді. Якщо це не в встановленому місці переходить пішохід, тут вже треба розбиратися, тут буде відповідати пішохід. От, переважна більшість ДТП – це з вини, як то кажуть, водіїв. То, власне, ви вже сказали причини ДТП, але виокреміть основні причини. От чому? Основними причинами ДТП – це є наїзд на пішохода, тобто це якісь з потерпілими я беру. Також недодержання дистанції або інтервалу, швидкість і проїзд перехрестя. Також обгін. Це ДТП, які найчастіше детравмовуються наші люди. Якщо брати ДТП без травмованих, це зіткнення також, де інтервал. Це, наприклад, на світлофоріях один зупинився, другий хотів проскочити. Це проїзд перехрестя великих, це що стосується Тернополя. Якщо брати по відсотках, то найбільше ДТП це трапляється в обласному центрі. З загальної кількості це 60%, тобто в обласному центрі. Чи часто алкоголь стає причиною ДТП? Так, дійсно, нами було зафіксовано більше 200 ДТП за участю водіїв, які перебували в алкогольному сп'янінні. От, під час яких і були із ДТП з загинувшими, тобто з потерпілими. І якщо, як практика показує, всі водії, які були під алкогольним сп'янінням, то більшість з них – це ДТП з травмованими. Також пропоную послухати коментар заступника начальника превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Саме більше дорожньо-транспортних пригод із трагічними наслідками не припадає на вихідні дні. І саме більше відпрацювання, які ми стараємося зробити, це спільно з патрульною поліцією, от є група реагування патрульної поліції, також ми залучаємо роту поліції особливого призначення. Наприклад, цифри за вихідні.
З п'ятниці на суботу це перевірялися такі райони, як Козівський, Бережанський і Підгаєцький. Відповідно, виявлено три водіїв, керуючи транспортні засоби в стані алкогольного сп'яніння. Кременецький, відповідно, Шумський, Іланівці. Це 5 таких випадків. Це рахуйте всього по 130 статті, тобто керування транспортних засобів водіями в нетверезому стані. І от сьогодні це Чортківський і Заліщики. 6 водіїв таких. Це про що говорити, скажіть? І це всі в нетверезому стані, за вихідні. І це брали самі більші і старалися тільки вибірково. Ви самі розумієте, фізично, щоб охопити цілу область за один день, це неможливо. Але це все в подальшому. І кожен день будуть такі відпрацювання. Які штрафи за кермування у нетверезому стані? Якщо брати штрафи, то штрафи в нас згідно статті 130 КУпАПу, це тобто водій, який знаходиться в алкогольному сп'янінні або перебуває під наркотичним сп'янінням або під лікарськими препаратами чи іншими. За частиною першою штраф становить 10 200 гривень і позбавлення на рік. Якщо це за другою частиною, тобто повторність протягом року, становить штраф 20 400 гривень. І частина третя – це повторність протягом року 2 і більше рази. Це становить, якщо я не помиляюся, 40 800 гривень і позбавлення років на 10. Є також відповідальність за те, коли водій потрапив в ДТП і після того зловживав алкоголем або під час, наприклад, ДТП з потерпілими, тобто один каже, що він гори заливав і так далі. Також є відповідальність згідно цієї статті. Чи такий розмір штрафів зупиняє правопорушників і вони вже не повторюють? Якщо брати статистику, то не зупиняє. Тому що, якщо ми беремо за даний період, то вже патрульною поліцією складено більше 750 адміністративних матеріалів стосовно статті 130, тобто перебування в алкогольному сп'янінні за кермом. Якщо брати статистику того року, то в цей самий період було складено 735 адміністративних матеріалів. Тобто, і брати інший рік, 17-й, то штрафи тоді ще не були такі великими, але цього року почали більше виявляти, чіпити. Штрафи не зупиняють. Думаю, що з нового року, якщо ведуть кримінальну відповідальність за перебування в окольному суді за кермом, я думаю, це трошки знизить більше ДТП, і мається на увазі з потерпілими і під час вживання, і також перебування в окольному суді під час їзди. Які ділянки в Тернополі та в області є найбільш небезпечними? Але перед тим, як ви прокоментуєте, прошу фрагмент карти, де зображено найбільш проблематичні ділянки, і прошу вас прокоментувати, власне. От ми бачимо зелені і червоні відмітки. Що вони означають? Зелені відмітки – це ДТП є як прості, тобто ДТП без травмованих, червоними – це ДТП з постраждалими, тобто де є або тяжкі наслідки, або середні, або легкі. От, якщо брати по Тернопільській області і по місту, в нас є значні кількість перелік вулиць, де є аварійно-небезпечні ділянки дороги. Це і найбільші, як то кажуть, вулиці. По-перше, Тернопіль, він не відзначається такою широкою дорогою, тобто вулиці є вузькі, є затори, і кожен хоче, як то кажуть, проїхати швидше, минути пробку, затор, і таким чином трапляється ДТП. Якщо брати це в найбільші перехрестя, це і вулиця Єживова, це і Степана Бандери, Будного, Протасевича, Гаєва, де старе сільпо Злуки 15 квітня. Це такі найбільш насичені вулиці, де водії нехтують правилами дорожнього руху і повертають або на забороняючий сигнал світлофора, або порушують розмітку. От, таким чином ми бачимо наслідки на лице. Які вживаються заходи, щоб зменшити кількість аварій в цих ділянках? Заходи вживаються патрульною поліцією та іншими підрозділами
різні. Насамперед, ми додатково давали екіпажі патрульної поліції, де вони виставлялися на аварійно-небезпечних ділянках дороги. Насамперед, це великі перехрестя, ділянки, участки дороги, де в нас по кілометру є аналіз дорожнього транспортних пригод, ми виставляли додаткові екіпажі. Спільне відпрацювання з головним управлінням Національної поліції в Тернопільській області, в райони ми заїжджали також, відпрацьовуємо. Також відпрацьовуємо, як і спільно запрошували і ЗМІ, щодо пішоходів, щоб вони не переходили дорогу не в встановлених місцях. Це, зокрема, на Руській, Живова, де є значне скупчення громадян. От. Також застереження давали, відпрацювання бігборди, клеїли різні формату картинки, попереджали про швидкість. От. В масові засоби інформації також надавали цю інформацію, щоб вони більш превентивно попрацювали. Таким чином, кожного дня, як автомобіль виїжджає на лінію, в нього задача стоїть перш за все, це не допустити порушень правил дорожнього руху, насамперед водіїв, і, зокрема, щоб найменша кількість, як і кримінального злочинності в тому чи іншому квадраті сталося, чи в населеному пункті, де вони виїжджають, і також і ДТП. Також у вашій увазі коментар начальника відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Практично 3 місяці, відколи проведені ці ремонти. Наскільки я пам'ятаю, на цих відремонтованих Кременецька, мається на увазі, траса і Зборівська, Львівська траса, на них сталося 19 дорожньо-транспортних пригод, в яких травмовані люди також загинули. Ми зараз маємо багато ДТП, мали в Озерній, поблизу Озерної, оскільки там досить такий густонаселений пункт, багато автомобілів, і не було практично жодного світлофора, і досить часто люди перебігали, кілька кафе є в одному місці сконцентрованих, там вже школа, досить часто там потерпали пішоходи, які перебігали вулицю, дуже часто в невстановлених місцях. Зараз там поставили вже 3 світлофора, значить, вони вже почали регулювати рух, це зразу далося в знаки, тому що, власне, в Озерній вже місяців 2 немає жодної ДТП. Чи можете ви додати ще, які є небезпечні ділянки в області саме? Небезпечна ділянка одною з таких була село Озерна, де стояли пішохідний перехід, так, наближена. Власне, так, ми це чули, а от ще, окрім Озерної? Озерної були інші ділянки, це по, якщо брати трасу, також згідно аналізу, це село Кам'янки, також біля районі аеропорту. Якщо це брати більш в Хмельницький напрямок, Озерна, якщо це брати Чортківський напрямок, це село Нагірянка, де поворот був. Всі ці напрямки і інші ми з відділом безпеки дорожнього руху, де потрібно доставляти відповідні дорожні знаки, ми даємо вимоги приписи для того, щоб збільшити виставлені попередження, превентивні заходи щодо, що там є аварійно небезпечна ділянка дороги, що потрібно знизити десь швидкість руху. Також виставляються додаткові світлофори, якщо це брати місто і область. Погоджуємо різні проекти, виїжджають на місце, оглядають, дивляться, дають свої рекомендації. От про швидкість. Як ви визначаєте, з якою швидкістю рухається транспортний засіб? Якщо брати по швидкість, на даний момент в Україні працює відеофіксація правопорушень в автоматичному режимі за допомогою приладів Трукам. Тобто в нас, ну, в області, в інших областях працює, на даний момент в Тернопільській області поки що їх немає, оскільки нам їх не дали у зв'язку з тим, що значна кількість Трукам ще не пройшла сертифікацію. От, в інших областях це працює, тому що в них на міжнародних трасах, де трапляється ДТП,
великі ДТП, тобто, як ми бачимо, Житомирська область, Київська, де є завтом, де великий потік транспорту. Зокрема, на ці ділянки дороги дали труками. На даний момент в Тернопільській області ще їх не маємо, але згодом, якщо будуть, ми повідомимо. Ми почули в коментарі, що є дні, в які частіше трапляються аварії. Так. І час. Розкажіть, нагадайте ще раз, які це дні і чому саме в ці дні? Якщо брати дні ДТП без травмованих, тобто від загальної кількості, то в нас припадає в середу о 13:00. Тобто це найчастіше день, коли трапляються дорожньо-транспортні пригоди в час пік, якщо брати за весь період. Якщо брати ДТП з травмованими, тобто де є загиблі і травмовані особи, то це субота о 22:00. Тобто люди більш, ну я не знаю, чи віддихають, чи легковажать правилами дорожнього руху. От така от статистика. Наскільки осіння погода впливає на кількість аварій? Осіння погода впливає в тому сенсі і випадку лише тоді, коли люди не дотримуються десь дистанції, десь погодних умов, тобто десь туман, це в осінній період, набирають велику швидкість і десь не впораються з кермуванням. Також дощі також дає та якби супутньою обставиною для того, що є ділянка дороги, тобто коли тормозить водій, то він, наприклад, не бере дистанцію, інтервал, і це призводить до ДТП. Також гуму хто не замінив, тобто гуму потрібно заміняти для водіям при температурі 5 градусів плюс, якщо він є декілька днів, потрібно вже міняти. Це буде безпека, зокрема, їх і інших учасників дорожнього руху. От як вберегти себе та інших на дорозі? Поради. Тут все просто, можна сказати, просто і банально. Дотримуватись правил дорожнього руху, також завжди бути уважним щодо не тільки до себе, а й до інших учасників дорожнього руху, які легковажать правилами дорожнього руху, десь хочуть швидше приїхати чи доїхати. Завжди потрібно бути більш уважним і надавати, як то кажуть, краще стати, почекати, ніж поїхати і призведе. Ми говорили, що дуже часто водії саме є основні причини через водіїв аварії. Але варто і не оминути пішоходів. Які правила вони повинні дотримуватись, щоб не сталося ситуації з такими інколи летальними наслідками? Пішохід, він є також учасником дорожнього руху. Насамперед, є в нас пішохідні переходи, як і по області, так і по місту. Більшість пішоходів в нас, в принципі, по місту освітлюється, але є декілька, близько 64 пішоходів, які ще потрібні додаткового освітлення. Насамперед, це, якщо це в нічний час, пішохід повинен мати світловідбиваючі елементи на собі. Також переходити дорогу тільки лише на пішохідних переходах, тобто по пішохідному переходу, надземному, підземному, якщо є. Не переходити в неосвітленому маршруті, і якщо там немає пішохода, ні в якому разі не перебігати пішохідні переходи. У зв'язку з тим, що як буває, що пішохід стоїть, автомобіль їде, він призупиняється, пішохід не йде, потім раптово він починає бігти по пішохідному переході. Тоді відбувається зіткнення, і водій не зможе реально зреагувати на ту чи іншу причину. На вашу думку, наскільки водії є свідомими того, що потрібно зменшувати швидкість, наприклад, в населених пунктах, чи використовувати паски безпеки? Тут вже індивідуально кожен водій дивиться, по-перше, техстан транспортного засобу свого. Якщо брати молоде покоління, якщо брати, наприклад, ті люди, які щойно отримали посвідчення водія, то ми бачимо, що трошки менше є ДТП, оскільки вони більш уважніші стають. Якщо брати, хто має більше досвіду, то вони легковажать цими правилами, вони швидкість порушують насамперед, вони десь ще випивають також, легковажать
простими правилами, і воно призводить завжди до трагічних обставин. Дуже дякуємо вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні в нас в гостях був керівник управління патрульної поліції в Тернопільській області Богдан Шевчук. Бережіть себе і зустрінемось завтра.